Це точка подачі питної води у їдальні Варвинського ліцею номер 1. Загалом два крани, ще можна пити воду просто з фонтанчику. Це фонтанчик, питний фонтанчик для діток. Сюди вода подається після 6 ступенів фільтрації. Для цього у сусідньому приміщенні змонтували інтегровану систему очистки. Вона складається із 3 ключових компонентів. Перший – це фільтр грубої очистки води. Сюди подається вода із централізованого водопостачання нашого. Фільтрується, відбирається домішки пісок, ржа. Далі вода потрапляє до системи комплексної очистки. Вона відбирає в основному це залізо, відбирає органіку, відбирає солі жорсткості. На фінальному етапі вода проходить 5 ступенів очистки в системі зворотнього осмосу. Перший також стоїть фільтр грубої очистки від механічних домішок, 2 вугільних фільтра і 3 колби із мембранами, які вже роблять фактично чисту воду для того, щоб можна було пити. Тут також є бак-накопичувач на 50 літрів та бак із сольовим розчином для регенерації комплексного фільтру. Фільтри замінюються в залежності від розбору води, але в районі десь розраховано на півроку. 6 місяців експлуатації, потім іде заміна касет. Вартість системи – близько 70 тисяч гривень. Це частина коштів мікрогранту словацької допомоги в рамках проєкту «Чиста питна вода – здорові діти». Його переможцями Варвинська громада стала наприкінці минулого року. Місцевого бюджету у нас фінансування 63 тисячі. Кошти гранту у нас 117 тисяч, але з них ми отримали лише умовами конкурсу, передбачено лише 70%. А потім, після встановлення фільтрів, як ми встановимо їхні логотипи, проведемо популяризацію заходу, тільки тоді ми отримаємо 30% решту цього гранту. Першу систему встановили у Варвинському ліцеї номер 1. Тут навчаються 400 дітей. Не тільки у нас повітря забруднена і вода. І тому це один з таких чинників здоров'язбережуючих технологій, які використовуються саме в освітньому процесі. До кінця серпня питну воду отримають іще 2 заклади освіти громади – Варвинський ліцей номер 2 та Журавська школа. Взагалі-то планували 5, але в силу того, що, ви знаєте, величезна інфляція пішла, то ми тепер змогли, спромоглися, так сказати, лише на 3. За даними досліджень Варвинського відділення Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, вода у місцевих закладах освіти має відхилення за фізико-хімічними показниками, а саме перевищує вміст заліза. Так, при нормі в 0,2 мл на 1 дециметр кубічний вона становить від 0,5 до 0,7. Останній аналіз спеціалісти робили восени минулого року. Після встановлення очистки води в 3 закладах освіти Варвинської громади користуватися очищеною водою зможуть понад 1000 учасників освітнього процесу. Надія Мартишко, новини на Суспільному.